А скажіть, будь ласка, відверто, що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Ви, звісно, можете буденно сказати, так, це бронезахист. Хтось навіть додасть, що це бронесистема «Пластун» від Рарох. Але тільки я вам скажу, як є. Це скарб. Сьогодні я не буду вам про все гамузом розповідати. Надто багато всього в цій системі, що варта уваги. Розповім лише про одну складову, яка для мене виявилася справжнім порятунком для моєї спини. А повірте, я шукав довго і усюди та перепробував масу варіантів. Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. У певний момент я зрозумів, яким би легким, ергономічним чи підігненим броник не був, моя спина та плечі все одно в якийсь момент кажуть «до побачення». Шукав я багато різних варіантів, наприклад, плетоноски корсетного типу на кшталт штатовської АВС. Я впевнений, що ви про неї чули. По-перше, з'ясували, що на нашій війні плетоноска хороша хіба що на полігоні. По-друге, після всіх АВС і морпіховських броніків, це він в мене в розібраному стані, стало зрозуміло, що це все відстає від тенденцій нашої сучасної війни. І головне, воно не вирішує мою біль. А моя біль – це розвантаження плечей і захист шиї. Так, друга моя постійна проблема – я не міг знайти захист шиї, який не перетворював би стрільбу з особистої стрілецької зброї на стрільбу навмання. Бо нормально вкластися в зброю з горжетом у мене просто не виходило. І десь влітку 2023 року я дізнався, що в одному Вікторзі з'являється дуже дорогий і технологічний американський горжет з підресорідною системою до броніків. Коштує він, правда, як крило від Боїнга. Але коли твій хребет висипається в берці, гроші вже не мають значення. Як ви вже здогадались, купую ресорка. Скажу відверто, непогана річ, але на мою суто суб'єктивну думку, взагалі не коштує свої гроші. Хоча вона і намагалася вирішити мої проблеми. Частково. По-перше, вкладатися в зброю стало значно простіше, а по-друге, хребет почав висипатися значно повільніше. Юзав я її якийсь час і навіть намагався себе переконати, що саме вона закриває мої потреби. Доки до мене не потрапила система бронезахисту «Пластун» від українського виробника «Рарох». Бо вся їхня система коштувала трохи більше, ніж та американська шляпа. А ще у «Рарога» виявляється горжет тієї ж дії. Тільки, на моє здивування, він працює на порядок краще. З того самого часу «Рарог One Love». Пробачте. Розвантаження ваги і вкладка в зброю 5 з плюсом. А ще подивіться на стандартну керамічну плиту 6-го класу англійську і виробництва «Рарох». І очманіти з цієї різниці. Але про це і багато іншого наступного разу. Бережіть кремезне себе і тих кремезних, що опинилися поруч. Слава Україні! Па-па! Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Vuela paloma bien alto, mi vida, no dudes que siempre amanece, ya amanecerá. Paloma